що слухав за увагу. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо, дякуємо, що включаєтеся. Доброго ранку. Хотілося б поговорити про перспективу. Вже зараз ми в ситуації, коли, ну, дуже м'яко кажучи, некомфортно, але заради перемоги чого тільки не стерпиш. Енергетична система в нашій країні на 40% пошкоджена або зруйнована. Херсонська область взагалі в жахливому стані і, напевно, знадобляться тижні, а то й місяці, щоб відновити там блага цивілізації. Але давайте поговоримо про те, яких запобіжних заходів можна вжити в разі продовження ракетного тероризму з боку Російської Федерації. Юрій Ігнат зауважував, що схоже наше командування повітряних сил, схоже, Росія накопичує ракети для того, щоб знову вдатися до того масованого потужного ракетного обстрілу, зокрема енергетичної інфраструктури. Взагалі тут якось соломку підстелити можна, на вашу думку? Якщо не говорити про чисто військові заходи і про, я хочу нагадати, що величезна кількість закликів в свій час була і вони продовжуються, в тому числі і від муніципальної влади до міжнародних структур щодо закриття неба, давайте винесемо це окремо. Це ті заходи, які здійснюють військові, центральне керівництво країни і тривають перемовини. Але я зупинюся виключно на тих заходах, які може здійснити муніципальна і центральна влада для, будемо так говорити, не запобігання, да, руйнуванню інфраструктури, а зменшенню критичних наслідків такого руйнування, щоб ми з вами, як громадяни України, менше відчували ці негативи. Це відключення світла, тепла, перебої, вода. Ну, в першу чергу, ми ще влітку говорили про збільшення фінансування з резервного фонду державного бюджету ДСНС та планування в муніципальних бюджетах аналогічних резервних фондів для закупівлі спеціалізованого обладнання. Ну, це не тільки генератори, це не тільки так звані мобільні котельні, про які ми вже неодноразово говорили, які дозволяють підтримувати життєдіяльність системи. Другий момент – це розробка так званих карт реагування в населених пунктах у разі виникнення блекауту. Це і нанесення на ці карти, і підготовка так званих пунктів обігріву, де громадяни можуть у разі вимкнення світла, у разі відсутності тепла і електрики просто отримати і гаряче харчування, і обігрітися, і підзарядити свою відповідну техніку. Крім того, до цих спеціального обладнання належать різноманітні там труби, муфти, перехідники, які потрібні ДСНС, муніципальній владі, для того, щоб швидше відновлювати пошкоджені об'єкти інфраструктури. Я тут хочу зробити акцент, тому що багато є і в соціальних мережах, і в телеефірах нарікань громадян про те, що на сусідній вулиці будинок не відімкнутий або половина будинка не відімкнута, в когось відмикають світло на 4 години, в когось там на 2 години. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що це відбувається внаслідок пошкоджень, тобто які розподілювачі, трансформатори пошкоджені, де йде по мережам постачання або теплопостачання, або водопостачання, якщо ми говоримо про те, що воно зникає, внаслідок того і страждають ці об'єкти. І при наявності такого обладнання, при наявності належного такого фінансування можна швидше відповідно вводити в потужності і зменшити той час дискомфортного проживання наших громадян. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо говорити про ті заходи, які вже є вжитими, ну, наприклад, відміна мита на комплектуючі для енергосфери, генератори, нагадаю, у нас тепер безмитно можуть заїжджати в Україну. І ПДВ, здається, мита і ПДВ. Так, абсолютно вірно. Враховуючи те, що Мінекономрозвитку, зокрема, дуже сподівається на наших партнерів, які нададуть нам якесь обладнання, ну, пострадянські країни маються на увазі, для того, щоб ми могли швидко фіксити те, що ламає
країнам Російська Федерація. Цього вже станом на зараз достатньо? Чи, на вашу думку, повільно йде оця, знову ж таки, підготовка до ліквідації наслідків майбутніх ракетних ударів? Ну, ви знаєте, задали запитання в саму точку. Ну, по-перше, це треба було робити ще влітку, ми про це говорили. Але те, що зроблено, це правильне рішення, однозначно правильне рішення. Другий момент, який ви звернули увагу щодо наших партнерів і зробили акцент, я хочу, щоб всі зрозуміли, в достатній кількості такого специфічного обладнання, особливо, що стосується забезпечення електрогенерації, в західних країнах просто-напросто не існує. В них інше обладнання, інші системи. І ви звернули увагу там на пострадянські країни, які можуть нам допомогти. Ми на це сподіваємося. Питання не тільки відповідно в звільненні від митних платежів, ПДВ і всього-всього іншого. Ми сподіваємося насправді, що такі заходи призведуть до здешевлення закупівлі такого обладнання десь на 9-10%, не більше, у разі її наявності. Є ще друга проблема. Під час підготовки до опалювального сезону, ми влітку про неї говорили, в нас спілкувалися з керівниками ТКЄ, це теплогенеруючі, теплопостачаючі підприємства в містах, з водоканалами. Вони звертали увагу, що в нас є правильні в законі норми, вони абсолютно правильні для мирного часу. Вони називаються про відсоток локалізації під час здійснення муніципальних і державних закупівель. Тобто, коли відбувається закупівля якогось обладнання, певний відсоток цього обладнання під час закупівлі має вироблятися безпосередньо в Україні. Але, на жаль, під час війни своїми силами забезпечити цей відсоток локалізації ми не можемо. І ми зверталися до Мінекономіки з проханням саме на період війни послабити ці умови і дозволити теплокомуненерго, водоканалам і муніципальній владі по спрощеним процедурам закупляти це обладнання за кордоном. І це ще поки що не зроблено. Я сподіваюся, що найближчим часом це буде зроблено, і це б допомогло муніципальній владі перекривати ті негативні наслідки, які виникають внаслідок ракетних ударів. Дякуємо. Ми бачимо, що все більше органів місцевого самоврядування по нашій країні, зокрема, закликають мешканців, зокрема, і багатоквартирних будинків об'єднуватися, купляти собі генератори, зокрема, і деякі так і подекуди навіть будуть перекривати частково вартість цих генераторів. Теж непогано. Дякуємо. Ну, по крайній обіцяють перекривати. Ну, так. Що, Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України,